На сцену запрошується Валентина Філь, готується театральний колектив «Надія». Ой, вибачте. Да, запрошується Світлана Фоменко, готується Валентина Філь. Чи любити? Ні батька, ні неня. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що соки любив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, блукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаї? Чи в білім дунаї коня напува, чи, може, з другою кохає, її чорнобриву уже забува? Якби ж то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму. Серце любить, щоб з ким поділитися. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитися. Журись, каже думка, жалю додає. О Боже, мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Наступним хочу прочитати свій вірш, якби Тарас побачив Україну. Якби Тарас побачив Україну, свою стражданну, рідну серцю неньку, ті землі, де з'являються руїни, я впевнена, заплакав би Шевченко. А він заповів нам кайдани порвіте, платив за це слово високу ціну. Скажіть мені, люди, чому наші діти сьогодні страждають і бачать війну? Невже нас нічому роки не навчили? Невже на наш розум вдягнули кайдани? І де Україні знаходити сили? І чим залічити болючі ці рани? Пройшло 200 років з епохи Шевченка, а мрії все ті ж про квітучу державу. Давайте згуртуємось і потихеньку піднімем країну всім предкам на славу. Якщо українці боротися в силі, то, звісно, поборять вони ворогів за волю святу, щоб кобзар у могилі у спокої й мирі тихенько спочив. Нехай розквітає могутня держава, нехай яскравіше палає зоря, нехай її воля, нехай її слава порадує душу мого кобзаря. Авторська байка «Гуси лебеді». Колись давно, отам, біля ставка, а може навіть то була ріка, був сильний гомін. Гуси гелготали, хто буде королем ставка, рішали. А по ставку плив лебідь гордовито. Топтали гуси лапами корито,
Боялись вони лебідя того, та й вирішили зацькувати його. Чого ти тут пливеш? Так не дивіться. Чого ти це жуєш? Та й ви ж пасіться. Чом білий ти? Я іншим будь не можу. Чом сильний ти? Бо я на маму схожий. Так хочеться обрізати тобі крила. Смішні ви, гуси, це ж не в ваших силах. А може підстрижеш собі хвоста? Та в тебе, гусе, голова пуста. Могли ще гуси довго галготіти, та лебідю прийшов вже час летіти. Бо має змогу, є у нього крила. А гусака на суп тоді пусти. Мораль. Якщо родився ти, щоб стати супом, не треба бути.